Учасники акції розповіли, що з серпня кілька столичних лікарень отримують нові ацетатні розчини для проведення процедури гемодіалізу. Скарги на ці медпрепарати від пацієнтів не забарилися. Вони себе почувають, ну, скажімо, легко, це дуже погано, тобто підвищений тиск, ну, деякі зуд на кожі, блювання, деякі з них потрапили до реанімації. Вони звернулися з цим проханням, щоб їм допомогли до своїх керівних органів, і вони сказали, що все гаразд, і далі продовжують їх лікувати на цьому розчині. Щоб така практика не ширилася Україною, хмельницькі пацієнти також долучилися до протесту, а заодно й висловили свої вимоги. Це забезпечення ліками, які необхідні для проведення гемодіалізу, бо зараз ми їх купуємо за 50% в аптеці, сам, ну, якби побут, тобто там заміна постільної білизни, матрасів, ну, на тому, на чому ми зараз проводимо цей гемодіаліз, бо воно трошки застаріле. Незадоволені, залежні від гемодіалізу, також і тим, що коли з районів пацієнтів на процедуру довозять, то у місті їм доводиться добиратися за власний кошт. У нас мінімальні пенсії, пільги по закону нам не можуть бути, навіть цей 49-й бус, який нас підвозить, завжди некоректно ставиться, можливо, може нас виставити. А це зал гемодіалізу в обласній лікарні. Лікується тут майже сотня хворих, ще близько 120 у філіях в області. Пацієнти з хронічною нирковою недостатністю, які отримують діалізне лікування, являються інвалідами першої групи по законодавству України, мають знижки на лікарські препарати 50%. 100% оплату можу забезпечити тільки за рахунок місцевих бюджетів. Це питання неодноразово піднімалося і вирішується в міру можливості, фінансових можливостей місцевих бюджетів. Пацієнти на персонал не скаржаться. А от щодо санітарних умов, кажуть, хотілося б кращого. Постільні, ви самі бачите, на деяких кроватях є, та так. Чисті, ну таке, ну вже, як то кажуть. Більше турбує їх інше. Ось цей чоловік, до прикладу, змушений їхати до лікарні на таксі. Лише на це витрачає у місяць майже 1500 гривень. Медики безсилі. Неодноразово це питання піднімали, ставили питання про транспортування пацієнтів міста Хмельницький перед міською владою. Неодноразово ставилося це питання, обіцяли це питання вирішити, але до цих пір це питання не вирішено. А поки владні мужі думають, залежні від гемодіалізу виживають.